Схуд, щоб вбили. Шапка-виживалка. У німців лапки. Британці б'ються з котами за їжу. Єдине місце, де на Росії все ще добре – це програми пропаганди. Можна збожеволіти, якщо добу подивитися російське ТБ. Що із задоволенням і зробила 140-мільйонна країна-терорист. А у чому вимірюється російська пропаганда? У Соловйових годинах? У літрах піни з рота Скабєєва? Або у 93 тисячах орків в чорних пакетах? Розберемось. Це Байрактар Ньюс. Наберіть більше свіжого повітря. Тому що ми поринаємо на дно російської пропаганди. Поринаємо, байрактарчики. Байрактар Ньюс. Рашистам не дають спокою коти. Спочатку вони довго не могли награтися із фразою «смерть котам». Взагалі, от ці українці, вони ненавидять котів, вони говорять «смерть котам», розумієш? Тепер котяча історія набула нового розвитку. Комсомольська правда заявляє, що у Німеччині громадян закликають перейти на котячий метод вмивання. Цікаво, як вони собі це уявляють. Ти раніше скільки вмивався? Минут 15. А зараз будеш 3. Тобто редактори комсомолки надихаються вмістом валізки Путіна. Натурпродукт. Нікакої хімії. Чекаємо і на інші котячі німецькі новини. Ангелу Меркель застукали сплячою у коробці з-під взуття. Гітлер живий, тому що в нього залишилося ще 8 життів. Та кошенята, які в березні, зігують набагато сильніше. А чому вони зупинилися на котячому методі вмивання? Адже з метою економії можна перейти на коров'ячий метод харчування. Пташиний метод будівництва житла. Риб'ячий метод спілкування. Та планктонний спосіб існування. Взагалі, все як у вас на Росії. Вам який варіант більше подобається? У Англії собака не тільки друг, а ще й годувальник людини. Якщо вірити розпропаганді, через зростання цін британці доїдають за своїми домашніми тваринами. Тобто на їжу для себе грошей нема, а на корм – будь ласка. Думайте чуть-чуть. Так Борис Джонсон до нас так часто приїжджає, щоб поїсти нормально, по-людськи. Борщиця навернути з пампушками та салом. Вареників із котлеткою по-київськи. І у зварчиком запит. А довго на одному віскосі та кітікеті не просидиш. Всім привіт, всім привіт! Сперечати з Русні не будемо. Все насправді так і є. Самі подивіться на їхніх прем'єрів. Борис Джонс, Лі Страс, Ріші Сунак. Кожен наступний прем'єр все худіше і худіше. Бідолашні британці. Прикинь, Русня думає, що Британія вийшла з Євросоюзу, бо їм там не дозволяли доїдати за котам. Росіяни докопались не тільки до українців, але й до котів. Значить, і пи***і вони отримають не тільки від українців, а й від котів. Поки британцям нема чого готувати, українці почали варити люки на танках. Рашистські розвідники розповіли пропагандистам з РІА Новості, що бачили українські танки з завареними люками. Пізнаєш почерк? Походу, автор блокбастера про розп'ятого мальчика в трусиках перейшов з першого каналу в РІА Новості. Я не здивуюся, якщо далі росіянські розвідники зустріли того самого хлопчика в трусиках, і він їм розповів усі подробиці свого розп'яття. Ага. І потім заради помсти створив у ДНР свій батальйон розп'ятих хлопчиків. Ми розуміємо, що у нас в Україні дуже професійні зварювальники. Які можуть зварити і танк. І літак. І навіть двері в бункері одному сцикливому діду. Але чесно, навіть обговорювати не хочеться. Одразу ж зрозуміло, що новина – дикий фейк. Де хоч слово, що перш ніж заварити люк, туди як їжу кидають російські немовля. А де новина, що українським артилеристам заварюють дуло гармат, тож вони кидають снаряди руками? Ми що, самі повинні це вигадувати? А де новина, що для економії снарядів «Хаймарсу» ми стріляємо попами у ПЦМП? А от «Стінгери», якими українці російські гелікоптери та літаки збивають? Це насправді клонований в американських біолабораторіях співак «Стінгер». А наші-то хрін зіб'єш.
Ми у гвинтокрилах перевернули гвинт, і вони тепер під землю занурюються. Далі з цього підземного гелікоптеру вистрибують солдати ЗСУ. Обливаються олією та йдуть у бій голими, щоб їх неможливо було спіймати в полон. А все це чому? Правильно, тому що вся наша армія під наркотиком. Так-так, пускають прямо по вені величезні шматки сала. Та от ті плюс! У нас ще є багато порад, як писати фейки на кшталт новини про заварений люк. Але найкраща порада для рашистських пропагандистів – заваріть вже свій рот. За статистикою українців, яких трохи більше не буває світла, ніж в інших, трохи більше ненавидять русню, ніж інші. Докладніше про це Юрій Ткач. Цього тижня сотні тисяч українців залишилися без світла через ракетні обстріли. Тож давайте дізнаємося, що думали і чим займалися справжні українці в цей час. Дівчатка, можна питання? І, будь ласка, коли вирубають світло, які перші мислі вам приходять? Йо, русня. Дякую. Язика зняла. Доброго дня. Скажи, будь ласочка, коли вирубають у вас світло, що ви думаєте? Я думаю, хай би вони поздихали, ті, хто в нас вирубають світло. Скажи, будь ласка, у вас, якщо світла нема, що ви робите? Що ви думаєте, коли вирубають світло? Доводиться іти дітей розважати. О, це дуже крута робота. Створювати і марний настрій. Питаннячко, коли вирубає світло, які мислі перші приходять в голову? Я задовбала. А чим займаєтеся, коли нема світла? Та я співаю. Які пісні співаєте? Свої. Ану, давайте разом з вами щось. Чи знаєш ти, що на дворі, і в серці моєму зима, і пісня одна на повторі, слів у якій нема. Затихло бурхливе місто, не чутно гудків машин, тримаю в руках намисто з шипшин. Ой, дякую, дівчата. Дякую. А що перше приходить на ум, коли вирубається? Треба скоріше виганяти русню та будувати країну, щоб вже жили ми в мирі, благополуччі та щоб все було добре. Бог накаже окупанта, по-любому. О, знайте, окупанте, Бог тебе накаже. Все буде добре? Я думаю, що ми переможемо. Ми це вистоїмо, ми переможемо. Я думаю, що все у нас буде добре, а у них все буде погано. Ось такі думки відвідували українців цього тижня. Але пам'ятайте, вони можуть забрати в нас світло, але нашу свободу ніколи. Слава Україні! Людина, яка знищувала тільки колу та бургери, хоче знищувати українців. Донський козак схуд на 50 кілограмів, щоб потрапити до армії орків. Молодець! Одразу подбав про рідних та близьких. Труна буде на 50 кілограмів легше. Щось я не зрозумів. Тобто зліва фото до похудіння, а справа після того, як він вирішив напиздити, що схуд? Так, звичайно. Ну, з такою невиразною мотивацією пропаганди нікого на фронт не затяг. Тут треба щось просте і тупе, щоб легко було зрозуміти пустою російською макітрою. Валентин із Сизрані за місяць постарел на 3 роки, щоб ісполнилось 18 і можна було воювати. Слесарь із Воронежа отрізав собі руку, щоб пойти на війну, і її вже б не оторвало. Глухонімой з Твері не може висказати своє недовольство українськими нацистами. Поэтому записався на фронт, щоб посмотреть їм в глаза. Это много говорит о состоянии этого общества. Відповідно до Женевської конвенції, показувати життя орків в Байрактар Ньюс не є порушенням. Отож, руський дискавер. На зустрічах з Путіним Лукашенко вже почав трохи огризатися. В Херсоні знайшли чмобіка, який і досі не зміг перетнути Дніпро. Після рішення РНБО на українському кордоні були помічені попи московського патріархату. ЗСУ наглядно пояснюють білоруським військовим, що з ними буде, якщо вони вступлять у війну на стороні Росії.
І наостанок. У Росзмі продовжують трендіти, що втрати росіян на війні проти України мінімальні. Згоди. Хочеться більше. Ми навіть уявляємо, як це було. Ваня, які у нас потери? 90 тисяч. Мінімум. Тішить, що люди з розумом не дивляться всю цю пропагандистську маячню. Але це точно не про русню, яка живе в своїй альтернативній реальності. Саме тому вони програють. Нелюди, які сліпо вірять телевізору, не здатні перемогти людей, які вірять в себе і свою країну. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в Нацгвардію. І разом крокуємо до перемоги. Ми не зламні, ми не переможні. Хочу нагадати я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна – синонім перемога. Не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю. І я не ваю, щоб не було і не сталося. Я тримаюся, просто тримаюся. І ти тримайся, бро.